Ближче до людей. У центрі Бугорочан відкрито громадську приймальню депутата Івано-Франківської обласної ради Святослава Некоровича. Крім нього, тут регулярно проводитиме особистий прийом громадян керівник фракції «Самопоміч» в обласній раді Тарас Виноградник. Серед перших відвідувачів приймальні були і наші кореспонденти. Звернень від мешканців Богородчанщини надходить досить багато, каже Святослав Некорович. Люди приходять зі своїми проблемами, пропозиціями, а от про місце та час зустрічі раніше доводилося домовлятися, що інколи викликало незручності як для людей, так і для депутата. Богородчанський район доволі великий, дуже багато робиться речей, про які люди, на жаль, не знають у зв'язку з відсутністю комунікації. Тому ми зараз створюємо таку приймальню, щоб налагодити комунікацію, щоб люди могли звернути своїми проблемами, побажаннями. Можливо, у них навіть є якісь цікаві проекти для розвитку громади. І для цього ми відкриваємо таку приймальню, щоб вони мали прямий контакт з депутатом. Тут буде постійно знаходитись людина на прийомі. Тут буде час від часу депутат обласної ради Святослав Некорович. І, зокрема, час від часу буде і депутат обласної ради, голова фракції «Самопоміч» Тарас Виноградник. Тобто ця приймальня буде працювати на відповідному рівні, і люди зможуть вирішувати конкретні питання і реалізовувати ті ідеї, які в них є. Крім того, кожного буднього дня у приймальні працюватимуть люди, які пройшли відповідний конкурс і спеціальне навчання. Адже тут також розташовуватиметься ініціативна група об'єднання «Самопоміч» у Богородчанському районі. Це перший крок для створення осередку, для обміну інформації з людьми, вислухати їхні думки. Ну і саме важливе, що від Богородчанського району у нас є депутат в обласній раді Святослав Некорович. В той же час хочу сказати, що і я закріплений за Богородчанським районом. Тому ми вважаємо для себе пріоритетом розвиток осередку, а саме в Богородчанському районі. Тому сьогодні у нас така подія – відкриття і приймальної, і офісу, де можна було вислухати людей, почути їхні думки, а також побажання. Приміщення для приймальні також вибирали так, аби було зручно насамперед мешканцям Богородчанщини. Вважаю, що вдало ми підібрали це приміщення, тому що воно знаходиться в центрі Богородчан, біля автобусної зупинки, так що люди в будь-який момент з району можуть приїхати і висловити свої якісь зауваження, побажання щодо роботи, ну, щодо життя району. Крім прийому громадян, тут, за словами ініціаторів появи приймальні, буде своєрідний центр щодо організації та проведення культурних, освітніх, спортивних заходів. А ще тут чекають на людей з проектами, які зможуть покращити життя громад. Якщо ти сильніший, допомоги тому, кому слабше. Якщо ти знаєш більше, підкажи, як це зробити іншим. Оце наша основна ідеологія. Навіть можна не бути присутнім в місцевих органах самоврядування. Головне цю ідеологію пропагувати, щоб люди могли відчути свою силу.